Поліцейського складає від 8 тисяч гривень. Стосовно питання до набору. На сьогоднішній день питання до набору піднято тільки в місті Києві і в містах мільйонниках, які раніше розпочали свою роботу, тому що насправді є, скажімо так, своєрідний кадровий голод потрібно. І я впевнений, що скоро воно перейде і на регіони. Як швидко воно буде? Зараз важко сказати. Я не беруся як керівник стверджувати, тому що завжди кожен з нас, ми так навчені, і ми стараємось дотримуватись того, щоб відповідати за кожне своє слово. Тому конкретних дат, конкретних якихось таких моментів, коли насправді вже буде оголошено набір, зараз ми говорити про це не будемо. Стосовно того, чи потрібно нам працівників, так, на сьогоднішній день у нас є близько 40 вакантних місць. У нас безпосередньо управління патрульної поліції в місті Чернівцях. Тому, як тільки буде оголошений набір, обов'язково буде про це повідомлено через засоби масової інформації. Але так як ми бачимо, от є яскравий прецедент у місті Одеса, коли патрульні поліцейські були назначені на керівні посади в відділеннях поліції. Не виключено, можливо, і наших працівників кудись будуть переводити, можливо, будуть забирати в інші управління, в інші міста. Тому питання того, що потрібні нам нові, чесні і правильні кадри, це однозначно.